Бельгію паралізував загальнонаціональний страйк. На добу закрилися найбільші аеропорти країни, швидкісні потяги припинили рух. Не працюють магазини і підприємства. У столичних школах скасовані заняття. Так, профспілки борються проти політики жорсткої економії уряду. Активісти вимагають не підвищувати податки і пенсійний вік. Місяць тому вони вже виходили на вулиці, тоді мітингувальників було близько 100 тисяч. Очікується, що нинішня акція буде не менш чисельною.